Всім привіт, з вами я Теодор, і сьогодні ми будемо малювати емоції хлопчика. Що ж, почнімо. Першою емоцією ми будемо малювати здивування. Наступна емоція у нас – підлість, злий задум. Наступна емоція у нас – страх або наляканість. Наступна емоція у нас буде радість або сміх. Розкажи, як брови підняті, розкажи, коли сміються. Thank you.
Далі у нас емоція образа або образливість. Чекай, я опущу камеру. Так, все. Дякую. Те, що я хотів сказати, що шия і плечі відіграють у емоціях, да? Так. Важливу роль. Да? Що зверніть увагу, як у нього, коли він дивується, коли сміється, плечі підняті і у вигляді букви М. Да? Так. Коли він дивується, він витягується як свічечка. Зараз наступна у нас емоція. Це в нас здивування або страх номер два. Важливу роль ще відіграють розмір очей, да, коли одне око більше, друге менше, як підняті брівки. Да. Що ж, ще нам один штрих тут. Ми переходимо до передостанньої емоції на сьогодні. Так, далі у нас проста емоція – це радість. Не сміх, а просто радість, хороша. Позитивна. Позитивна емоція. Почнемо, як завжди, з бровок. Як ми цього героя назвемо? Як того Януш? Який Януш? Ну той, що ви з літератури читали. Ну малюй, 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 малюй. Це в мене не вийшло. Нічого, нічого, він похожий. І остання анімація на сьогодні – це у нас
сум. Ось так, молодець, ти вправився за 12 хвилин. Дякую, що ви з нами. Дякую, що підписалися на наш канал. Що ж, якщо не підписалися, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім... Бувайте. Ні, всім... Гарного натхнення. Так, настрою. Всім... До побачення. Пока-пока. Пока-пока.